Підступне перемир'я. На фронті не припиняються ворожі обстріли. Кілька армійців поранені. Володимир Балух у тяжкому стані. Український омбудсмен просить допомоги в Червоного Хреста. Устриці не для столу. Як волонтери будують живий риф у гавані Нью-Йорка. Про все це у найближчі півгодині. В ефірі новин я, Олександр Васильченко. Добрий день. Важливий день для України сьогодні у Нью-Йорку. На Генасамблеї ООН говоритимуть про розгортання миротворчої місії на Донбасі. На дебатах виступатиме Петро Порошенко. Він має представити бачення Києва щодо присутності блакитних шоломів на сході України. Напередодні глава держави вже звернувся до Об'єднаних Націй, аби там підтримали пропозицію та посприяли введенню миротворців попри усілякі перешкоджання Москви. Мій колега Дмитро Анопченко, який спостерігає за перебігом 73-ї сесії Генеральної асамблеї, розповість подробиці. ООН зараз має 14 миротворчих місій на 4 континентах. 110 тисяч людей – військові, поліцейські, цивільні. Десь блакитних шоломів критикують, вважають, що Об'єднані нації марно витрачають гроші. Десь навпаки, без їхньої присутності протистояння і досі не зупинилося б. Майбутнє миротворчих операцій Генсек ООН і запросив обговорити в рамках Генасамблеї. А для Києва це ще одна можливість нагадати, що рішення по новій місії, українській, не ухвалюють надто довго. Запит моєї країни щодо розміщення миротворців ООН на окупованому Донбасі і досі немає вирішення. Це виглядає як тест, чи здатна організація взагалі реагувати на виклики у складних конфліктних ситуаціях. Тест, який ще доведеться пройти. Президент каже, спрямування миротворців на Донбас – вирішальний фактор для припинення конфлікту. Мовляв, немає кращого шляху, ніж організувати таку операцію із міцним ООНівським мандатом. І повідомив, український план підтримують Німеччина, Франція та Сполучені Штати, а проти сама тільки Росія. Тільки Росія проти миротворців. По-перше, через те, що Кремль наляканий. Миротворці побачать російські підрозділи та військове спорядження по всій окупованій території. Також вони налякані втратити контроль за українсько-російським кордоном. Президент звернувся особисто до генсека організації із проханням брати ситуацію під свій контроль. Цю тему Порошенко, ймовірно, продовжить і сьогодні. Адже у другій половині дня середи у нього головний захід, заради якого президенти і приїжджають щороку до Нью-Йорка. Виступ з трибуни Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». За добу на сході поранені 5 українських військових. Бойовики 25 разів обстрілювали позиції наших захисників, зокрема із заборонених калібрів. Неспокійно було біля Кримського, Пісків, Золотого. Переважно ворог цілив з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З потужних мінометів російські окупанти атакували опорні пункти армійців біля Гнутового. Неспокійно і поблизу Авдіївки. Звідти репортаж Ігоря Левенка. Ну там вечірні простріли, да. А так на самом деле тишина, аж навіть буває насторожує. Це околиці Авдіївки, передова. Звідси все близько. Позиції ворога, Донецьк, до центру якого лічені кілометри. І зараз тут на диво тихо. Ворожі міномети та артилерія мовчать. Хіба що вночі найманці пострілюють у бік наших армійців з піхотної зброї. Буквально після смерті Захарченка, от що-то у них там таке случилось, що от все. Аж самі замішатися, не знаємо, що й думати. Та хлопці кажуть, саме така тиша часто буває підступною. Слід бути напоготові, бо свою кулю не почуєш. Вона летить швидше за звук. А снайпери супротивника із сусідньої зеленки не вилазять. І час від часу звідти лунають поодинокі постріли. Що це було? Бійці помітили, на тому боці нещодавно з'явилася двійка стрільців. Б'ють на велику відстань із великокаліберних рушниць. Перепочинку не дають, армійці певні. Це гості з Запоребрика. Походу в парі працюють, нормально, як фахівці працюють, коротше, снайпера. Тобі ж один смотрить, наблюдає, второй отрабатують по коректировці наводчика, грубо говоря. По можливості відповідаємо. Військові розповідають, зараз тут ніби й перемир'я, але скористатися ним важко. Днями ремонтні бригади з Авдіївки намагалися полагодити лінію водогону з Донецької фільтрувальної станції. ОБСЄ запросило режим цілковитої тиші, та бойовики одразу ж його порушили. Противник з ПК, з пулемета Калашника, прострілював прямо над гражданськими.
Да, и потом через полчаса так запустил СПГ. Там была наблюдательная миссия, здесь работала. Я просто не понимал, к чему. Они же знали, что работают гражданские. И вот они наблюдают в тепловизоры, в приборы свои движения наши. Вот парень здесь наблюдал, как бы раз, два, три, нормально. На четвертый раз посмотрел, отошел, а сюда насыпали уже. Тож, навіть попри відносну тишу, солдати намагаються без крайньої потреби з укриття не виходити. Укріплюються і готуються до холодів. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». ВМС України оприлюднили відеодокази російських провокацій в Азовському морі, коли акваторією йшли військові кораблі «Донбас» та «Корець». Поблизу Маріуполя російське прикордонне судно на великій швидкості намагалося наблизитися до них. Однак екіпажі малих броньованих артилерійських катерів «Лубни» та «Кременчук» відігнали його від місця стоянки українських кораблів, зазначили у ВМС. Нагадаю, військові судна «Донбас» і «Корець» 20 вересня вийшли з Одеси до Бердянська. Там вони мають стати основою нової військово-морської бази українського флоту на Азовському морі. Два катери для України планує надати берегова охорона США. Церемонія передачі човнів відбудеться вже завтра у Балтиморі. Участь у ній візьмуть президент України Петро Порошенко і віце-адмірал берегової служби Майк МакКалістер. Таке рішення у Вашингтоні ухвалили через загострення відносин між Україною та Росією у районі Азовського моря. Американські човни берегової охорони оснащені сучасною електронікою для виявлення ворожих цілей і кулеметами. Посприяти візиту лікарів до бранця Кремля Володимира Балуха просять у Червоного Хреста уповноважений з прав людини Людмила Денисова. Омбудсмен повідомила, стан українського політв'язня надзвичайно тяжкий. Після побиття в російському СІЗО його здоров'я значно погіршилось. Медичної допомоги ув'язненому досі не надали. Нагадаю, кримського фермера Володимира Балуха у Росії засудили до 5 років колонії за 2 кримінальними справами. І вже півроку він голодує. Звільнити українських бранців закликало Москву посольство США в Україні. Напередодні посол Мері Йованович зустрілася з родинами незаконно ув'язнених в РФ українців Євгена Панова та Валентина Виговського. Про це повідомили на сторінці посольства у Твіттері. Цих українських активістів арештували 2 роки тому після візитів до окупованого Криму. Медична реформа в Україні триватиме і наступного року. Зокрема, запланований ще один елемент новації, повідомив на засіданні уряду Володимир Гройсман. За словами прем'єра, передбачені суттєві збільшення фінансування та зміни у системі екстреної медицини, а ще безкоштовні аналізи та медичні дослідження. Люди ж нерідко говорять про те, що вони приходять у лікарню, а їм говорять, іди на УЗІ, заплати гроші, іди зроби аналізи, заплати гроші. Ми заклали вже в кошти в державному бюджеті на наступний рік. Як парламент ухвалить це рішення, то з 1 січня всі такі дослідження будуть безкоштовними. Єдина умова, що на це дослідження має направити сімейний лікар. Нововведенням наступного року буде також питання екстреної медицини. Ми закладаємо 1 мільярд і будемо спільно з місцевими бюджетами, які мають плюс наступному році будуть мати плюс 41 мільярд гривень. Ми закладаємо можливість співфінансування реформи екстреної медицини. Новий транспорт, нові знання персоналу, нова заробітна плата. В Одесі цієї ночі горів один із корпусів скандального санаторію «Червоні зорі». Зайнялося близько 9 вечора на даху двоповерхового дерев'яного корпусу. Вогнеборці понад 5 годин гасили полум'я. Ніхто не постраждав. Місцеві ЗМІ стверджують, що причина пожежі – підпал. Охоронці, мовляв, бачили, як невідомі жбурнули на покрівлю запалювальну суміш. Нагадаю, санаторії «Червоні зорі» вже кілька років не працює через судову тяганину між «Укрпрофоздоровницею» та комерційною структурою. Обидві сторони вважають себе власниками. Міськрада на одній із сесій таки дозволила приватній компанії розпочати процедуру підготовки землевідведення території закладу, а це 4 гектари на узбережжі Чорного моря. Це рішення дуже обурило одеситів.
стан Олега Михайлика, потерпілого одеського активіста і борця із незаконними забудовами, покращився. Лікарі дозволили йому вставати з ліжка. Напередодні поліція затримала підозрюваних у нападі. Сьогодні їм мають обирати запобіжний захід. Усі троє – громадяни Грузії. У них вилучили револьвер, з якого, ймовірно, стріляли у правозахисника. Одному з підозрюваних у відділку поліції стало зле. Чоловіка доправили до лікарні. Там його палату намагалися заблокувати соратники, щоб того не відвезли у СІЗО. Спецпризначенці силою виштовхували їх з медзакладу. Нагадаю, на правозахисника Олега Михайлика напали у суботу ввечері. З важкими вогнепальними пораненнями його шпиталізували. Після скоєння замаху на умисне вбивство Олега Михайлика затримано троє осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього особливо тяжкого злочину. Ми будемо звертатися до суду з запобіжним заходом тримання під вартою, причому безальтернативним до застави. Це не просто спонтанне вчинення цього злочину. Він планувався, була підготовка, було спостережено за Олегом Михайликом. Саме тому ми можемо робити, що діло злагоджена група. Поліція Франківщини розшукує начальника однієї з філій районних електромереж. Його підозрюють у вбивстві свого підлеглого. Обставини злочину з'ясовували наші кореспонденти. Це чоловік. Фотографія енергетика Юрія Бисащука. Досі на дошці пошани Верховинського РЕМу. Чоловік пропрацював на підприємстві майже 20 років, відновлював світло у віддалених карпатських селах. Закривавлене тіло контролера виявили його колеги. Я вийшла з туалету, двері відхилені. Я подивилася, ця людина, Юрій, вже лежав на підлозі. Дружина загиблого пригадує, того вечора чоловік подзвонив, що затримається. А вже за кілька годин їй сповістили, він загинув. Начебто через невдале падіння. Родичі в таку версію не вірять, переконують, Юрія вбили. Кров – це все є, вони його били, брезги на тому. На шкафах, на підлозі там є кров, де він лежав. Того вечора на підприємстві проводжали колегу у декрет, влаштували застілля майже до ранку. Як частування перетворилося на криваву бійку, ніхто з присутніх не бачив. Правоохоронцям очільник Верховинського РЕМу пояснив, мовляв, енергетику стало зле, коли той вставав за столу. Він спіткнувся і вдарився об щось гостре, та експертиза це не підтвердила. Було встановлено, що причиною смерті особи була закрита черепно-мозгова травма, яка зумовила крововелив, набряк набухання речовини головного мозку, які були безпосередньою причиною смерті. У поліції припускають, контролера побив до смерті його начальник, 41-річний Володимир Глітинський. Між особою потерпілого і особою підозрюваного був виник конфлікт на ґрунті, раптово виниклих неприязних відносин у ході спільного розпиття спиртного, і при цьому підозрюваним було спричинено потерпілому декілька ударів, які можуть бути у причинному зв'язку із вказаними тілесними ушкодженнями, що спричинили його смерть. На другий день після трагедії директор втік. Його оголосили в розшук. Його немає, і ніякі на контакти, я йому дзвонив і неодноразово, давав команду, щоб поїхати до нього, подивитися, де він може бути, щоб знайти цю людину. Його не могли, його пропав, одне слово. Працівники РЕМу сумніваються, що їхній керівник міг таке вчинити. Кажуть, він ніколи ні на кого не піднімав руку. Такого не очікував ніхто. Було всяке, ну, щоб він так розпускав руки, я ніколи не бачив. Тим часом на підприємстві тривають службові перевірки. За гулянкою вживання алкоголю на стратегічному об'єкті працівникам РЕМу загрожує звільнення. Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українські екоактивісти звернулися по допомогу до європарламентарів, щоб захистити лісовий масив Свидовець у Карпатах. Там планується будівництво великого гірськолижного курорту. Чим невдоволені екологи та хто їм збирається допомогти, розкаже Олена Абрамович. Це будівництво порушує низку міжнародних зобов'язань України, до того ж і внутрішнє законодавство. Та українські суди вважають інакше. Тому й звертається про допомогу до Європарламенту та Єврокомісії, кажуть екоактивісти. А якщо потрібно буде, подадуть скаргу і до Європейського суду.
Ми, в принципі, не є проти курортів як таких, але це дуже-дуже невдале місце. Це одне із найвологіших місць у Карпатах і взагалі в Україні в цілому. Там випадає до 1500 міліметрів опадів за рік. Це в 3 рази більше, ніж, скажімо, в центральній Україні. От, відповідно, там дуже велика небезпека і повені, і паводків. Згідно з анонсом, курорт зможе приймати одночасно 28 тисяч туристів. Щоправда, для цього доведеться виробити понад 800 гектарів лісу. Європейські екологи наполягають, ідея не має майбутнього, оскільки масив Свидовець лише 1800 метрів завишки. Наразі ж через глобальне потепління страждають навіть бази, розташовані значно вище. У Швейцарії, Франції, Австрії ми вже спостерігаємо проблему на гірськолижних курортах. Штучний сніг вимагає багато енергоресурсів, і це негативно впливає на довколишню природу. Масив Свидовець – унікальний, незайманий схил. Таких у Європі майже не залишилося, наполягають іноземні екологи. Значно кращою ідеєю було б влаштувати там екотуризм. А нинішній проект – непрозорий. Інвестиції задекларовані на понад 1 мільярд євро, проте імені інвестора або детального плану забудови території немає. Тож активісти регулярно надсилають петиції та заклики до української влади. У березні 20 європейських організацій надіслали спільного листа. Проте ми так і не отримали жодної відповіді. Минулого тижня Європейська кліматична мережа теж передала звернення до українського посольства в Брюсселі, нагадуючи про відсутність відповіді. Загалом українській владі та президентові Порошенку було надіслано близько 5 тисяч листів. І ці запити не лишилися без уваги. Їх передресували до профільних відомств, визнають активісти. Та щоб надати більшого розголосу, вирішили звернутися до Європарламенту та Єврокомісії. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини Європейського бюро телеканалу Інтер. Ймовірність виходу Британії з ЄС без угоди стає дедалі реальнішою. Переговори щодо умов розлучення зайшли у глухий кут, тому у Лондоні готуються до найгіршого сценарію. Якого саме? Мої колеги розкажуть. Глушіть мотора. За півроку небо над Європою може стати забороненим для Великої Британії. Якщо старі угоди припинять діяти, а нові не вдасться укласти, британські авіалінії автоматично втратять право літати до Європи. Компаніям доведеться завчасно просити окремі дозволи. І вони залежатимуть тільки від доброї волі європейців. Нам треба розуміти ситуацію на 6 місяців наперед, тобто вже зараз у вересні-жовтні. Інакше і нам, і нашим авіалініям доведеться скасувати польоти. Тобто британцям не залишиться інших варіантів, як їхати відпочивати до Шотландії або паромом до Ірландії. Лондон уже повідомив, дозволить європейським авіакомпаніям продовжувати польоти до Великої Британії навіть без нових угод. Але Брюссель не поспішає відповідати взаємністю. Наслідки неполюбовного розлучення одразу ж відіб'ються на гаманцях британців. Подорожчають імпортні товари, наприклад, італійський сир і французьке вино. Ціни на них виростуть відсотків на 20 через вищі акцизні збори. Брекзит створює значну невизначеність і, відповідно, ускладнює ухвалення будь-яких рішень. А це вже проблема. Зараз інвестори вкладають мільйони фунтів у фермерський бізнес. Але, не маючи найменшого уявлення, що їх чекає в майбутньому, вони просто припиняють інвестування, а отже зменшиться і врожай. Фунту погрожують падіння, тож у цілому життя в Британії стане дорожчим. Зрештою, розрив з Європою без угоди для Британії найнебажаніший сценарій. Але з огляду на останні події, цілком реальний. Брюссель не погоджується на умови Лондона і не поспішає пропонувати компроміс. А Тереза Мей і далі наполягає – ліпше жодної угоди, аніж невдала. Поліна Спасенко, Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини телеканал Інтер. Найбільша ядерна загроза надходить від Росії. Таке заявив глава Пентагону Джеймс Меттіс під час виступу у військовому інституті Вірджинії. На його думку, ядерною зброєю світові загрожує 3 країни. Крім Російської Федерації, ще Китай та КНДР. Меттіс додав, у Пентагоні часто обговорюють цю тему, адже переможців у ядерній війні бути не може. Варто зазначити, що Дональд Трамп після зустрічі з північнокорейським лідером Кім Чен Ином зауважив успіх країни у роззброєнні. Нові санкції оголосило Міністерство торгівлі Сполучених Штатів 12 російським компаніям, дії яких суперечать національним інтересам країни. Підприємствам, що потрапили до списку, фактично обмежать доступ до американських товарів і технологій. Заборони поширяться і на реекспорт та
продаж до Російської Федерації продукції американського виробництва. Санкції набувають чинності сьогодні. На півдні Хорватії спалахнули лісові пожежі. Евакуйовані десятки людей. У районі Оребіч згоріли 4 будинки. Жертви немає. Місцева влада евакуювала майже півсотні місцевих жителів, а також туристів із таборів неподалік. Керівник ДСНС Хорватії зазначив, становище доволі серйозне. На місці працюють пожежники, однак їхню роботу ускладнює сильний вітер. Авіаперевізник Ryanair скасовує 190 рейсів через страйк бортпровідників. Це зачепить близько 30 тисяч пасажирів у 6 країнах Іспанії, Бельгії, Нідерландів, Португалії, Італії та Німеччини. Як повідомляє BBC, працівники компанії місцями вимагають від керівництва вищої оплати праці та поліпшення робочих умов. У лоукостері попередили про можливі звільнення та закриття кількох баз у Німеччині та Ірландії, якщо співробітники й далі протестуватимуть. У Данії водійські посвідчення переведуть у цифрову версію. Кермувальникам буде достатньо показати їх правоохоронцям на своєму смартфоні. Це перший офіційний документ, який стане цифровим. Однак таке посвідчення не замінить оригінальне, а тільки доповнить його. Цифрову версію можна буде завантажити через мобільний додаток. Програму відкриватимуть за допомогою технології відбитків пальців. Вона стане доступною вже за рік. Будувати живий риф із устриць взялися американські волонтери. Їхня мета – до 2030 року очистити від бруду горизвісну гавань поблизу Нью-Йорка та збільшити біологічне розмаїття тамтешніх вод. Як саме молюски допоможуть у цій справі? Дивіться далі. Одягнуті в захисні рукавиці, волонтери та біологи починають свій ранок на березі Брукліна. Туди щойно під'їхала вантажівка із новою партією устриць. Усі вони підуть не на делікатеси, а для важливого завдання – очистити воду від бруду та створити так званий живий риф із устриць. Це сприятиме утворенню нових видів молюсків і зменшить підтоплення берегів під час великих хвиль. Устричне ліжко або ж устричні рифи схожі на коралові. Щойно ми покладемо мушлі на дно гавані, ними зацікавляться інші види морських істот. І згодом просто неподалік мегаполіса може з'явитися нова екосистема. Живі рифи створюють у рамках проєкту «Billion Oysters». Його розробили небайдужі до проблем морської екосистеми. Засновниця Кеті Мошер розповідає, до середини 20-го століття уся гавань була в устрицях. Але в останні роки вода в Нью-Йорку стала занадто токсичною, тож молюски в цих регіонах опинилися на межі зникнення. Протягом наступних 3 років ми навідуватимемося до гавані, аби стежити за тим, як молюски пристосувалися до середовища і як взаємодіють з іншими живими організмами. Для Billion Oysters це вже не перший експеримент. Від 2014-го вони виростили майже 20 тисяч устриць для 2 рифів, і результат не змусив довго чекати. Екологи підтвердили, що живі рифи справді зменшують кількість токсичних відходів у воді та сприяють появі нових екосистем. У майбутньому такий спосіб очищення води волонтери та екологи використовуватимуть і в інших куточках світу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У Перу кратери вулканів вивчатимуть за допомогою дронів. Інститут геології запустив безпілотні літальні апарати до вулкану Сабанчая. Хочуть ближче розгледіти отвір гори, бо зараз він у шарі попелу. Науковці обстежать кратер та з'ясують, чи вивергає вулкан шкідливі викиди. Також зроблять фото та відеодослідження. Ювілейний 100-й запуск провела ракета Європейського космічного агентства «Аріан-5». Напередодні вона стартувала з космодрому у французькій Гвіані. Ракета вивела на орбіту 2 телекомунікаційних супутники. Їхня загальна вага близько 11 тонн. «Аріан-5» виходить у космос вже понад 2 десятки років. Незабаром її замінить ракета наступного покоління. Розробники підрахували, вона здешевить запуск на 40%. У Парижі розпочався тиждень моди. Напередодні ввечері свою колекцію представив модний дім Ів Сен-Лоран. Показ відбувся поблизу Ейфелевої вежі. Замість традиційного подіуму моделі дефілювали платформою, яку заповнили водою. У колекції Ів Сен-Лоран переважають темні кольори, а ось
Модний дім Гуччі дивував гостей яскравими образами. На показі цього бренду співала Джейн Біркін. Саме на її честь названа модель сумок «Ермес». Це поки що всі новини на цю годину. Більше розкажемо вам вже о 17:40, тоді побачимося. Гарного дня!